Міліціонерам, які знаходяться у зоні АТО, передали подарунки та вручили нагороди. Вітали безпосередньо на місці несення служби. Наразі бійці зведеного загону міліції області охороняють мир і спокій у Донецькій та Луганській областях. Візит приурочили одразу кільком святам – Дню міліції, який в Україні відзначили 20 грудня, а також Новому року і Різдву, що попереду. Тож додали до привітань продуктові набори і, найголовніше, сувеніри, зроблені руками дітей. Передали вироби такі, тут символічні вам, кашу мішати потім, а також от від вихованців Штепівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат Лебединського району. Смачного, чекаємо з перемогою. А також і діти передали такі вам малюночки, обереги. Тому вітаємо вас з Новим роком. У свою чергу міліціянти теж вітають жителів Сумщини зі святами і шлють свій привіт близьким і рідним. Привіт сім'ї. Що, ви плачете? Ну, хай тебе мати. Жені, дочки, мами. Давай, я буду. Все добре.